Літополі помер заступник начальника головного управління міліції Олександр Бордюг. Подробиці причин смерті 47-річного Бордюга журналістам першого розказали у прес-службі міліції. Він хворів, у нього хронічне серцеве захворювання. Знаходився у відпустці, дружина поряд була, померла людина. Судмедексперт проведе своє дослідження. Дома, у себе дома, з дружиною знаходився, хронічне серцеве захворювання в нього.